На постійній депутатській комісії з земельних питань розглядали звернення одного з підприємців «Смілих» про надання дозволу на розробку детального плану центральної частини міста біля зупинок навпроти готелю «Сміла» та міського будинку культури по вулиці Соборній з метою комплексної реконструкції зупинок з встановленням тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Це спонукало депутатів більш предметно звернути увагу на перспективи центру міста. Які реконструкції тут можливі і яким, врешті-решт, ми хочемо його бачити? На центральній площі є дві зупинки. Так склалась історична ситуація, на якій визнано право власності, як на об'єкти капітальної нерухомості. І поруч біля них підприємець Придаченко пропонує розміщення додатково ще тимчасових споруд. Я не можу сказати, відверто кажу, я якби далеко не сторонник тимчасових споруд на центральній площі, але питання піднято таким чином, щоб розробити для їх розміщення відповідну містобудівну документацію. І з точки зору закону про регулювання містобудівної діяльності після затвердження генерального плану було б досить правильно розробити детальний план центральної частини міста, щоб уточнити ті чи інші параметри забудови, можливо, реорганізацію якоїсь центральної площі міста. Я вам все свою думку. Замовником такого детального плану повинна бути міська влада, а не підприємці. А вона де юре і так буде. Давайте ми замовимо. Зачем тут фамілії? Вважаю, що без думки, не упередженої думки архітектора, його бачення загальної концепції в розвитку нашої центральної частини, не повинен це центр. В інших містах борються з ними, сносять бульдозерами. А ми це будемо через рік робити, сносить бульдозерами через два. Може, центральна частина дійсно не розглядувати це питання тимчасово. В центральній частині більше повітря повинно. Негарно. Також депутати пропонували встановити певний мораторій на забудову центру міста, поки немає розуміння щодо його реконструкції. Періодичністю там раз у місяць чи раз у квартал виникають з різними прізвищами звернення про власний шматочок. Да? У нас поки на даний момент немає бачення, який буде центр міста. Є там в перспективі плани про реконструкцію центральної площі. Поки це тільки плани, поки вони не підкріплені бюджетом, тому що це не 1 мільйон гривень. Чому ми не можемо підготувати рішення про тимчасовий мораторій на розміщення там якихось тимчасових споруд чи взагалі там на центральній частині міста? Головний архітектор міста зауважив, що його бачення – це розробка комплексного проєкту реконструкції центральної частини Сміли. Починаючи там десь від Патріса Лумумби і там до переїзду з цими мощеннями по тротуарах, безпосередньо реорганізація самої центральної частини, туди десь аж до набережної, від переїзду до набережної, і діяти по цьому плану. Треба в першу чергу зробити проєкт реконструкції центральної частини міста. Робочий проєкт. З візуалізацією, з посадкою всіх об'єктів, які повинні там бути, які не повинно бути. Яких не повинно бути. Сергій Анатолійович, 6 років на посаді, борюся з цим питанням, чесно кажучи. Регулярно, періодично воно виникає і завжди приблизно пропонував одне й те саме. Замовте, виготовіть, давайте за бюджетні кошти, можливо, залучимо підприємців, розробимо робочий проєкт з візуалізаціями і так далі, і передбачимо, нехай буде МАФ, але ексклюзивний МАФ, який буде десь вписуватись там, звичайно, не коробка 30 на 40, так як у нас тимчасові споруди розміщуються, а дійсно мала архітектурна форма, яка десь впишеться там. Тож, в результаті члени земельної комісії не рекомендували виносити на сесію проєкт рішення про встановлення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності у центрі міста. А також погодились написати звернення до бюджетної комісії з проханням розглянути можливість виділення коштів на виготовлення проєкту реконструкції центральної частини міста. Згодні, колеги, буде в нас лежати проєкт робочий. Уже ми будемо мати предмет розмови. Чи ми його розіб'ємо на черги і будемо робити? По чергам. Ні, я думаю, що по чергам були це серйозні заходи. І там ми вже будемо бачити всі об'єкти, які на ньому розташовані. Як буде виглядати музична школа, гостиниця Сміла і так далі, і тому подібне. Або ж варіант інший – продати гостиницю і ці кошти спрямувати тільки на реконструкцію центральної частини. Правильно? Але ж для цього також треба проєкт рішення.
Да, і вертаємося. Ну, без проєкту центральної частини міста взагалі.